Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Окружний адміністративний суд Києва скасував новий український правопис. Сьогодні про цю ситуацію будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» викладачка філологічних дисциплін та українознавства ДНУ імені Олеся Гончара Юлія Андруцька та правовий експерт, заступник голови громадської ради при ОДА Максим Сусідко. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Скажіть, будь ласка, звернусь спочатку до Юлії. Новий український правопис дійсно ще в 2019 році викликав ажіотаж як серед філологів, так і просто користувачів рідною мовою. Скажіть, будь ласка, які зміни стали найбільш гучними, які нововведення, на ваш погляд, є найбільш суперечливими? Точно скажу, що введення нового правопису, я його називаю старий новий правопис, тому що якщо трішечки копнути історію, то для філологів це абсолютно нормальний процес, те, що відбулося, тому що в 1926 році був ухвалений Скрипниківський правопис, або по-іншому він ще називався Харківський правопис, в якому були абсолютно усі органічні і відповідні для норм української мови правила. Ось так, який хоч трішечки якось цим усіма нюансами розмежовував, відрізняв особливо вимову української мови і російської. Але в 1933 році, скажімо, це почалося все згортатись і деякі правила навіть прибрали, і знову пішло в деяких моментах наближення до російської мови. Розумієте, да, в чому проблема? Тобто ми з вами користувалися наразі до 2019 року правописом за 1989 рік, в якому не вистачало оцих декількох там десятків так правил, які зараз наразі в 2019 році додали. Тому як філолог точно скажу, що абсолютно немає жодної проблеми в тому, що це навпаки добре, що ми повернулись до тих витоків і повернули те, що належить українській мові. Але як викладач скажу, що для мене це була проблема. Я, звичайно, була дещо незадоволена, тому що уявіть собі, до нас приходять діти бази 9-11 класу, які протягом 9-11 років, так, вони 12, вони вивчали саме правила в такому вигляді, які подавались. І тут приходять діти, яких треба перевчити. Повірте, це дуже важко, тим паче, що в майбутньому з цих тем дітям потрібно буде студентам, учням складати ЗНО. Я дуже задоволена, що наразі ці теми не включили, не внесли у зовнішнє незалежне оцінювання, але все ж таки це велика проблема, ми зіштовхнулися з труднощами. Тому, як викладач, звичайно, була незадоволена, наразі, звичайно, ми до цього звиклись, ми вже ввели це в процес навчання, діти почали сприймати, запам'ятовувати, тобто грамотність у нас підвищується на достатньому рівні. Все, що стосується з точки зору філології, я абсолютно погоджуюся з тим, що новий український правопис наразі функціонує. Щодо фемінітивів, хочеться про них поговорити. Зазвичай вони визначають професію, соціальну приналежність. Укладачі нового правопису запропонували утворювати жіночі форми іменників за допомогою суфіксів. Отже, тепер кажемо замість лікар, журналіст, політик, лікарка, журналістка, політикиня і так далі. Чому виникла потреба у цих змінах? Я повністю за фемінітиви. Я вважаю, що фемінітиви повинні бути. Розумієте, коли ми називаємо ім'я або прізвище, коли ми хочемо номінувати, назвати жінку, то там зрозуміло, що ми звертаємося до жінки. Бувають такі речення під час комунікації, такі синтаксичні цілі, в яких ми не можемо розмежувати, чи то ми жінку називаємо, чи то чоловіка. Я вважаю, що з філологічної точки зору жінка має повне право, щоб її номінували словом, яке, скажімо так, визначає її за жіночим родом. Хоча, ви ж знаєте, це правило, воно бінарне. Ми можемо використовувати і чоловічу форму назви професії, професійної приналежності, і жіночі. Але все ж таки, я як філолог вважаю, що потрібно використовувати ту форму, яку нам подає новий правопис. Тому що, знову ж таки, повинно бути розмежування, родове розмежування. Це нормально і це правильно, і це зручно. Хочу зараз перейти до пана Максима. Як ви вже зазначили, у нас в ЗНО не внесені зміни нового українського правопису, але все ж таки саме це стало поштовхом для ситуації, в якій ми зараз опинилися. Окружний адміністративний суд Києва скасував постанову Кабміну, якою у 2019 році було схвалено новий український правопис. Що наразі відомо про цю справу?
Перевіривши станом на вчора в реєстрі, я до цього часу ще постанову не бачив, вона не відображена. Але хотілося б зупинитися саме на юридичній площині цього питання. Засоби масової інформації зараз доводять до населення там такі заголовки: все скасовано, все відміняється і так далі. По-перше, хотів би попередити про те, що вказане рішення на сьогоднішній день не набрало законної сили. На її оскарження є 30 днів. Здається, Міністерство юстиції вже анонсувало таке оскарження. Тобто чекаємо продовження цієї історії. Також на сьогоднішній день у нас залишаються чинними ті рішення, які приймалися колегією Міністерства освіти та науки від 21 жовтня 2018 року. І необхідно буде ще, я так розумію, зі сторони уряду підтвердити нинішня національна комісія зі стандартів державної мови повинна підтвердити чинність правопису окремим своїм рішенням. Це що стосується самого рішення. Що стосується моменту, вірніше, суду, який виносив це рішення, то тут у нас вже політико-правова така площина, оскільки суспільство, яке наблюдає за цією ситуацією, з недовірою ставиться до таких рішень суду, оскільки цей суд дещо дискредитував себе останнім часом. Там ми всі знаємо, що є кримінальні справи, що підозри там і голові суду виносилися. Тобто, чому саме так гостро на сьогоднішній день постало це питання в суспільстві? Я вважаю, в зв'язку із такою недовірою до судової влади нашої. Скажіть, от підставою позову було те, що уряд не має права змінювати правопис, оскільки подібне просто не є його компетенцією. Чи дійсно це так? Дивіться, я знайшов позов, сам позов, рішення не знайшов, а от сам позов громадської організації «Правова держава» я знайшов. І, ви знаєте, перечитав його, і я так розумію, що прес-реліз відбувся окружного адміністративного суду, в якому вони повідомили на всій своїй офіційній сторінці стосовно того, що безпосередньо не було повноважень у Кабінету міністрів приймати таке рішення. Так, дійсно, я підтверджую дійсність такого моменту. Я хотів би вам трошки обрисувати ситуацію і процитувати саме із позову громадської цієї організації. Тут відображається факт, що ухвалюючи оскаржену постанову, Кабінет міністрів діяв поза межами своїх повноважень, оскільки єдиним актом, який містив положення, які дозволяли відповідачу приймати цей спірний акт, був закон про засади державної мовної політики. Проте в той же час Конституційним судом було визнано цей закон неконституційним, тобто ці повноваження у нас одійшли. І через буквально там деякий час було прийнято інший закон, який називається про засади державної, це рішення було Конституційним судом визнано неконституційним, а інший закон про забезпечення функціонування української мови як державної. І відповідно вже до цього закону у нас повноваження стосовно правопису української мови та змін до нього вже відносяться до Національної комісії зі стандартів державної мови. Тобто, як ми бачимо, тут трошки йде розмежування повноважень від Кабінету міністрів, який на той час використав норми закону, які визнані Конституційним судом незаконні, і на теперішній час діючою комісією зі стандартів державної мови.
Ось це рішення суду про скасування нового українського правопису, коли воно вступить в силу і чи вступить взагалі, чи зараз ще це невідомо? Тут же ж все чекаємо від оскарження. Якщо воно буде оскаржене, то, звісно, воно не зможе набрати найближчим часом законної сили. А якщо воно оскаржене не буде, то воно прийме, набере законної сили через 30 днів після його прийняття. За словами адвоката, позов, який відстоював, скажімо так, право позовників, сказали, що позов направили для захисту української мови від її спотворення на користь регіональних діалектів. Пані Юлія, хочу запитати, новий український правопис якось впливає дійсно на користь регіональних діалектів? Звичайно, там змінилася вимова деяких літер, яка за деякими фонематичними особливостями, от той правопис, який я вам на початку сказала, часом 1926 року, там повністю вимова, вона відповідала от саме ось цій органіці української мови. А те, чим ми користувалися, починаючи з 1989 року, то там є різниця, то більше наближення до російської мови. Тому, звичайно, це той правопис, який був у нас наразі, він все ж таки більше дає наближення до російської. А хто взагалі на державному рівні вивчає мовні процеси і тенденції, та хто зазвичай ініціює зміни або може це робити? Ну, в першу чергу, звичайно, це університетські кафедри, це професура, доцентура, яка займається різноманітним дослідженням мови в абсолютно усіх регіонах. Звичайно, це вчена рада, все це фіксується, все це досліджується, звичайно, це не проходить повз історії історичних різних досліджень, і вже потім на рівні Верховної Ради України приймаються певні рішення. Саме як практикуючий філолог, що ви можете сказати про ситуацію, яка склалася сьогодні в Україні? Адже, як ми от говорили на початку, спочатку всі досить гостро відреагували на зміни в правописі, то чому б не повернути усе, як було, і підтримати рішення Київського суду? Я думаю, що не можна, вибачте, що я так скажу, бігати від берега до берега. Я вважаю, що це дуже серйозне рішення було, і все ж таки воно було в дії вже близько 2 років, так, і ми граємо з вогнем, тому що ця інформація, вона йде до, в першу чергу, до найдорожчого, до наших дітей, студентів, учнів, які вчаться. Як ми можемо сформувати грамотну молодь, ну, якщо в нас постійно відбуваються такі зміни? В правописі, як і в будь-якій взагалі мовній нормі, повинна бути структурованість, чіткість і незмінність. Однозначно, якщо ми будемо змінювати постійно якісь правила, я не скажу, що там їх багато, що їх важко перевчити. Але повірте, не кожна дитина в нас є мовною, мовленнєво грамотною. Тому для того, щоб отримати той рівень, щоб дитина здала мінімум на ЗНО, її треба підготувати. Для того, щоб підготувати, в нас повинна бути чітка структура певних норм. І якщо щось змінюється, ви самі розумієте, так, як можна це донести до молоді, тим паче в нинішній час. Якщо підсумувати от саме, скажімо так, редакцію нового правопису, з якими основними новаціями зіткнулися носії рідної мови, як було, як стало, можливо, на прикладах ви можете нам розказати, і з новим українським правописом взагалі стало легше чи навпаки? Звичайно, легше. Я вам скажу, що протягом 10 років, навіть 11 років роботи моєї з учнями і студентами, я побачила таку неприємну динаміку з темою написання пів на півполу. Всі ви, я думаю, чули, так? Так от, раніше пів на пів разом із власними назвами ми писали через дефіс. Зі назвами загальними, які починаються на я, її, ми писали з апострофом. Ну і з звичайними загальними назвами ми писали разом. Повірте, здається, 3 правила, але для того, щоб дитина їх не плутала, от, наприклад, до мене приходять учні, які стають студентами, вони вчаться протягом практично там 9 років, ледь не з 1-го класу, так, і вони все рівно плутали ці правила і писали неправильно. Наразі зробили достатньо спрощений, звичайно, це правило однієї форми, ми повинні тільки так, якщо фемінітиви можна і першу, і другу бінарна форма, то тут ні. І єдине правило, ми пишемо окремо, наскільки легко, але, звичайно, якщо там єдині поняття, то ми пишемо разом.
Ось вам наглядний приклад, і я побачила позитивну динаміку того, що діти почали набагато краще запам'ятовувати тему. Ну і це не єдина тема, звичайно, там багато їх, які дають спрощений варіант. А ми от, наприклад, на початку програми я завжди кажу привітання в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр, і от таки гучною інновацією стало те, що потрібно правильно казати в етері. Чи дійсно це так? Справа в тому, що цей перехід «ЕЄ», він знову ж таки є бінарним. Бінарним, тобто подвійним. Але таке слово як «проєкт», «проєктний», то це вже єдина форма, яка повинна вживатися ось там саме в такою лексемою, без зміни. Тобто це на ваш вибір, як вам зручно. Головне, щоб ми дотримувалися зміни у правописних нормах в плані подвоєння-подовження, щоб ми дотримувалися змін в плані правопису іншомовних частинок, типу, знову ж таки, ось прес, потім екс, так, віце і багато інших, які писалися через дефіс, щоб ми дотримувалися змін, які є в одній формі. Дякую, будь ласка, запитання. Юлія, скажіть, будь ласка, якщо під час ЗНО учасник напише якусь форму слова, наприклад, з попереднього правопису чи з нового, як воно буде зараховане? Це абсолютно не проблема. Якщо учасник ЗНО, наприклад, візьмемо знову ж таки ті самі півне-півполу, так, він пише не за новим, а пише там пів'язика через апостроф. З апострофом. Це абсолютно не буде проблемою, тому що це вже обговорювалося. Зазначено, що ми можемо писати і першою формою, і другою. Поки ще це офіційно, скажімо так, не було введено. Коли скажуть, що на ЗНО повинна бути лише ось ця форма нового українського правопису, звичайно, за це будуть знімати бали, це буде вважатися граматична орфографічна помилка. А так це абсолютно не проблема. Звичайно, якщо ні першу, ні другу форму ми не дотримали, це вже буде граматична. А якщо або перша, або друга, поки що приймається і те, і інше. Добре, дякую. Максим, скажіть, будь ласка, яка вірогідність того, що правопис змінять наприкінці року, наприклад? Дуже важко прогнозувати на сьогоднішній день подальші дії і подальший розвиток цієї справи, оскільки судова система у нас так устроєна, що справи можуть розглядатись як блискавично швидко, так і роками тягнутись. Тому не можу вам нічого сказати. Все залежить зараз від дій Міністерства юстиції, наскільки як вони подадуть апеляційну скаргу на це рішення. І далі буде вже розгляд під прискіпливим взором суспільства в адміністративному апеляційному вже суді. А до чого взагалі може призвести скасування нового правопису, оскільки він затверджений не тільки Кабміном? Скасування може призвести до, ну, ви знаєте, як в нашій державі все це відбувається. Тут можуть скасувати, тут прийняти інше рішення, подібне, і, можливо, нічого взагалі не зміниться, ніхто нічого не відчує. А як наслідки, ну, якщо рішенням суду скасовується рішення, то воно визнається недійсним, воно не може використовуватись в цих, не може мати пряму дію. Добре, дякую. Все, запитань більше немає. Дякуємо журналістам за запитання, дякуємо вам за прес-конференцію. Сьогодні говорили про таку справу. Окружний адміністративний суд Києва скасував новий український правопис. Оцінку філологів, правників ми сьогодні почули. Разом з нами були викладачка філологічних дисциплін та українознавства ДНУ імені Олеся Гончара Юлія Андруцька та правовий експерт, заступник голови громадської ради при ОДА Максим Сосєдка. Ще раз дякуємо вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!